приводу стрінемо, тоді ще не знали. І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав. Ей, привіт, мене не бійтеся, я їх тісом зовуся. І з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім. Всі тісом мандрує. Привіт! Сьогодні я хотів би, щоб ми помандрували до лелек. Лелек? Справжні? Це гарні і дуже цікаві птахи. Але потрібно поводитися тихо і обережно, щоб їх не налякати. Лелеки люблять людей, правда? Так, вони живуть біля людей. Найбільше лелек у селах. Іщас, а правда, що лелеки їдять жаб? А правда, що лелеки приносять дітей? Де ти таке почула? Від подружки, то правда? Я нічого такого не чув. Стільки запитань? Краще давайте вже полетимо на сайт про лелек і самі все побачите. До лелек люди здавна ставилися з великою пошаною. Про цих благородних і надзвичайно гарних птахів складено багато пісень і легенд. І в усіх оповіданнях вони – символ доброти і щастя. Міф про те, нібито лелеки приносять дітей, найпоширеніший у світі. Колись бездітні сім'ї закріплювали на даху чи на дереві колесо – каркас майбутнього гнізда. З надією, що у ньому поселяться лелеки, і тоді обов'язково народиться довгоочікувана дитина. Лелеки й справді живуть поблизу людей, але залишаються при цьому незалежними і вільними. І, звичайно, не приносять у дзьобі немовлят. Колись лелеки будували свої гнізда на солом'яних стріхах будинків. Сьогодні вони використовують високі сухі дерева, стовпи електропередач, водонапірні башти або спеціально встановлені людьми пристосування. Чим старіше гніздо, тим воно більше в діаметрі. Лелеки дуже прив'язані до своїх гнізд. Щоразу після зими птахи повертаються з вирію у свої домівки. Такі гнізда навіть переходять у спадок від покоління до покоління. У лелечих сім'ях панує дивовижна взаємодопомога. Батьки по черзі висиджують яйця, спільно годують своїх ненажер пташенят і мужньо захищають гніздо від непроханих гостей. З кожним днем пташенята підростають, мужніють, і от настає час перших польотів. Спочатку під пильним наглядом батьків, а потім самостійно пташенята відшліфовують свою майстерність. На місце зимівлі, а це Африка і Південна Азія, відлітають спочатку молоді лелеки. Їх тягне в дорогу інстинкт. А десь за місяць у мандрівку вирушають дорослі птахи. Проте вже з першим весняним теплом лелечі ключі знову повертатимуться додому. Хробаті, ти чув, про що вони розмовляли? У мене виникла ідея! Що там ідея? Геніальний план! Наївні діти хочуть знати, звідки беруться діти. Я їм покажу. А чому нам ніхто не каже, звідки ми взялися? Як це ніхто не каже? Не хочуть нам розповідати. Ми запитували у батьків, а вони змінили тему. Примусили робити уроки. Іщас, то може ти розкажеш нам, звідки ми взялися на світ? Гаразд, це прекрасна історія, потрібно її тільки добре розповісти. Дайте мені хвилиночку, і я підготую наступну подорож. Зачекаєте? А що ти шукаєш? Мобо, допоможи мені. Діти, зачекайте тут, подивіться поки що новенький фільм. Привіт! Я вчений. Знаю відповіді на всі запитання. На всі. Навіть Іхтіс не може відповісти на всі питання. Іхтіс, ви кажете про ту премудру рибу? Він нічогісенько не знає. Він не хоче розказати нам, звідки беруться діти. Не може бути. Так,
каже, що потрібна якась спеціальна історія. Маячня! Я вам покажу. Усе просто. І дуже-дуже цікаво. Ходіть зі мною. Але Ігді сказав, щоб ми нікуди не ходили. Ідемо. Я не йду. То сиди собі тут, дурненький. То ви йдете чи ні? Це тут. Але тут написано тільки для дорослих. Та то тільки так, для виду. Батьки кажуть, що не можна сюди заходити. І Ігді скаже так само. Або ви хочете знати, або ні. Вирішуйте. А де всі? Пішли з якимось ученим. З яким іще ученим? Він сказав, що розкаже, звідки беруться діти. А як виглядав той учений? Такий худий, з великою головою. То знову був хакер. Потрібно рятувати дітей. Хуй! Час драпати звідси. Ну нічого, я ще доберуся до цього Ігдіса. Діти, ви як? Чому не послухали мене? Добре, що я вчасно нагодився. Негайно повертаємося. Що він від вас хотів? Хотів нам показати, звідки беруться діти. Але ж я казав, що розповім вам. Він сказав, що ти не знаєш. Звичайно, знаю. Але я сказав, що цю історію потрібно розповідати по-особливому. І мені потрібно було приготуватися. А чому йому не треба було готуватися? Бо злі люди можуть це розповідати по-злому і нерозумно, зробити кривду. А це справді дивовижна історія. Готові подивитися? Так! Без сумніву, найдивовижніша і найпрекрасніша історія – це історія виникнення людського життя. Тіло кожної людини неначе будівля, яка складається з мікроскопічних цеглинок, які називаються клітинами. Клітин в людському організмі у тисячі разів більше, ніж зірок у нашій галактиці. У кожної людини є мама і тато. Щоб з'явилася дитинка, мама і тато повинні любити одне одного. Спеціальні клітини їхніх організмів, які відповідають за виникнення нового життя, з'єднуються в одну клітину. У цю мить постає людське життя. Мікроскопічна іскорка, зародок, поселяється у лоні мами і починає безперервно і дуже швидко рости і розвиватися. А мамин організм дивовижним чином спрямовує всі свої сили на захист і розвиток нового життя, оточує його любов'ю і ніжністю. Ви тільки уявіть, з однієї клітинки утворяться кістки, м'язи, внутрішні органи, шкіра. І вже від початку відомо, буде це хлопчик чи дівчинка, який матиме колір очей і волосся, буде схожа на маму чи на тата. І ніщо, і ніхто не в змозі цього змінити. Наприкінці третього тижня у дитинки вже б'ється серце, хоча мама ще може не здогадуватися, що носить в собі маленьке життя. У півтора місяці ми вже чітко бачимо голову, очі, на маленьких ручках вже утворилися пальчики. У два місяці повністю закінчується утворення всіх органів маленької людини. Тепер, протягом наступних місяців перебування у маминому лоні, дитинка тільки ростиме і вдосконалюватиметься. У три місяці з'являються нігті, ротик відкривається і закривається, голівка повертається, дитина відчуває серцебиття мами, чує її голос. У п'ять місяців дитя вже смокче пальчик. Цей рефлекс знадобиться малюку після народження. Подивіться, як він виріс! Який гарний! Він же готовий з'явитися на світ.
Перші хвилини у незнайомому світі лякають дитинку, тому вона плаче. Але варто мамі ніжно пригорнути малюка до себе, і він одразу заспокоюється. Кожна людина єдина і неповторна, і кожна може змінити світ на краще. Це справді дивовижно. Тільки чому дорослі не люблять про це говорити? Життя – це найбільший дар і незбагненна таємниця. Не всі вміють про це розповідати. Я впевнений, що ваші батьки готуються до такої розповіді. Класно буде дізнатися, як це було з нами. Я певен, що ви найбільший подарунок для ваших батьків. До речі, у мене для вас теж є подарунок. Новенький мультик. Радуйся, Марія! Господь з тобою! Що це? Хто це? Благословенна ти між жінками! Чому ти мене так називаєш? Що це означає? Не бійся! Бог вибрав тебе! Ти народиш сина і даси йому ім'я Ісус! Він буде сином Всевишнього! Як це може статися? Адже я не одружена! Дух Святий зійде на тебе, тому і дитина, яка народиться, буде сином Божим. Ось твоя родичка Єлизавета, хоч уже не молода, незабаром народить сина. Бо в Бога немає нічого неможливого. То ти погоджуєшся? Ось я, Господня слугиня. Нехай буде так, як хоче Бог. Єлизавета чекає дитину? Це чудо! Усі вважають, що вона не може мати дітей. Мир тобі! Марія, ти? Ой! Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Ти, мати Господа мого, прийшла до мене. Це велика честь для мене. Навіть моя дитина зраділа, коли залунав твій голос. Єлизавето, яка я рада, що у вас буде дитина. Аж не віриться. Ти знаєш, що ми з чоловіком живемо вже довго. Живемо мирно, усе у нас є. Але я не могла мати дітей. І от одного разу Захарія, мій чоловік, був у храмі. Якраз була його черга увійти у святиню і кадити. Не бійся, Захаріє! Бог вислухав твою молитву, і жінка твоя, Єлизавета, народить сина. Ти назвеш його Йоанн, і він ітиме, щоб приготувати дорогу Господу. Цього не може бути, ми вже старі! Мене звати Гавріїл. Господь послав мене сказати тобі цю новину. А за те, що не повірив, станеш німим, аж поки не народиться твій син. Захаріє, що з тобою? Що трапилось? Ось так все сталося. То ти залишишся у мене? Так. Хочу дочекатися народження твого синочка. Єлизавета, як ви назвете дитину? Захарія? Як батька? Ні, Йоанн. Та ж у вашій родині немає нікого з таким іменем. Захарія, що скажеш? Він зватиметься Йоанн. Мені вже час повертатися. Я дуже рада за тебе, Єлизавето. Іхтіс, дякуємо тобі за мультик. А ще дякуємо, що відповів на наше запитання. Знаєш, кому треба найбільше дякувати? Кому? Вашим батькам. Це завдяки ним ви з'явилися на світ. Коли сьогодні лягатимете спати, поцілуйте маму і тата і скажіть їм «дякую». А якщо вони запитають, за що? То скажіть їм, що це секрет, щоб вони теж трохи задумалися.